Розумні розетки – новий вид гаджетів, який у більшості навіть доволі технічно підкованих людей викликає деякі запитання. Скажімо так, далеко не всі можуть відповісти на наступні питання – навіщо вони потрібні і що вони загалом роблять. Тож сьогодні ми вирішили зайнятися невеличкою просвітницькою діяльністю і все вам розповісти. Ось вона – розумна розетка Wi-Fi з моніторингом енергії здвоєного типу від компанії ColorWay. Якщо говорити простою мовою, це насадка, додаткова розетка для вже існуючої електромережі у вашій оселі. Тобто це розетка, яка підключається до іншої розетки. Використовувати її потрібно виключно в парі зі смартфоном, інакше втрачається весь сенс її придбання. Для цього відкриваємо інструкцію і скануємо QR-код. Вам запропонують встановити програму Smart Life. Не боїмося і робимо це. Паралельно починаємо потихеньку підключати розумну розетку до домашньої мережі. Фізично ми маємо на увазі – руками. І відразу ж повертаємося до програмки. Перше, чого вона зажидає від вас – обрати тип гаджету. Обираємо найперший пункт зверху – сокет Wi-Fi. Далі утиліта захоче підключитися до вашої домашньої Wi-Fi мережі і навіть запросить пароль від неї. Знову не даємо задню і надаємо їй такі дані. Після чого для вас починається етап пошуку пристрою. Натискаємо на будь-яку з двох кнопок увімкнення і чекаємо близько 5 секунд. Індикація повинна почати блимати часто. Приблизно 3 рази в секунду, а сама програма через якийсь час виявить ColorWay Smart Plug. Вітаємо! Ось саме з цієї секунди ви стали власником розумної розетки, тому що до цієї секунди ви були просто власником якоїсь штуки, незрозуміло, яка стирчала зі стіни. Що тепер робити та куди бігти? Нікуди. Сидимо на дивані і дивимося в додаток. А побачити тут можна найрізноманітніші речі. Наприклад, вольтаж, який подається на вашу електромережу. А також, і що куди важливіше, кількість споживаної вами енергії. При цьому такі дані можна отримати за весь місяць. Тепер просто з телефону ви можете вимкнути подачу електроживлення як до всієї розумної розетки, так і до кожної з двох розеток окремо. Але, напевно, найкрутіша річ – ви можете налаштовувати вимкнення розеток і техніки віддалено. При цьому для цього вам взагалі не потрібно знаходитися вдома і бути підключеними до рідної мережі Wi-Fi. Це можна зробити з будь-якої точки світу. В такі моменти відчуваєш себе просто хакером світового масштабу. Вимикати розетки можна як задаючи розклад, так і просто вказуючи точний час до шатдауну. Давайте так, як часто у вашому житті у вас були проблеми з прасками? Як часто ви виходили з дому, а потім через деякий час вам доводилося повертатися? Так от, якщо ви будете підключати ваші електроприлади до такої розетки, то таких проблем у вашому житті більше не буде. У Wi-Fi Smart Plug від ColorWay є іще одна важлива функція, про яку не пишуть в буклетиках та інструкціях. З нею ви можете збільшити кількість доступних розеток у вашій квартирі. Завдяки конструктивним особливостям вони не закривають собою сусідній пас. Встромивши її в гніздо з 3 розеток, ви за фактом отримаєте 4. Ось такий цікавий та захоплюючий гаджет. Якщо ви давно мріяли стати власником розумного будинку, у вас є непоганий шанс це зробити. І на відміну від систем розумного будинку, у даному випадку вам не доведеться витрачати тисячі доларів. А ось знайомих вразити ви зможете. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі компанії ColorWay – Facebook, Instagram і, звісно, на YouTube. У нас ще дуже багато цікавих роликів.